아. 재호야, 밑에. Deixa ele!
No, pues ahora aquí porque no estoy bien. Posem-ho allà i ja perquè per aquí, no? Però espera, o sigui, digue'm on ha d'anar això i jo Перший, Вова! 야 빨리 줘! 패스! 혼성 줘!
뒤로. 야, 뒤에 있잖아. 뒤로 영아 하면 잘했어. 영아 잘했어. А нашому м'ячу на їхній м'яч. 붙어. Толік. И ко мне, Толич, ко мне. Дальше. Ширина, давайте играйте, не разводите. Who's coming feet there? Hey, come on. 뛰어. Центр! Я. Слабилися, давайте играйте. Володя Васильович. 아니야. 가!
Але і Шамраєва можна. Але звуйте, допоможіть. Не треба, Анатолій Васильович. Нижче, поможіть так палу. А не лишайте один ззаді. Тут і піде Ігор Миколаївич сюди. Ширше, Анатолій Васильович. Ширше. І самі. Не лишайте один гравця ззаді. Все здорово. Ялинку, знову сили. Ялиночку. Не треба. Все, не треба, пауза. Не спішіть в атаку. Помагає, Кер. Не спішіть в атаку, помагайте, підтискайте. Дальше! Улагу! Хаду! Не спішіть в атаку. Наїлися трохи. Я розумію, але просто наїлися, нападаючі не можуть сильно бігти вже. Це лише що? Так було все добре. Розвертаємося відразу. 4-1. Вертак. Ширина, Анатолій Васильович. Все. Миколаївич вправо. Боровик вправо більше. Напад! О! І є! Знову, Анатолій Васильович не виключається, ширше! До мене, Анатолій Васильович! Ну то по ширині зіграйте під мене, не йдіть всередину! Безвужуйте всю атаку, поширше до мене, ще поширше! Ой, поширше до мене! Ой, тут ви получите м'яч! Ой, Миколаївич просто Шамраєв! Все! Рішаємо! Добре, ззаді! Анатолій Васильович, ззаді! Дрібний фол можна! Треба рішити, Олешка, ще один! Один! Підстрахуйте, Анатолій Васильович! Підстрахуйте! Ширше, Анатолій Васильович, ще до мене, до лінії метр. О, тут і стійте. І все, і у вас вільна зона. І набирайте тепер. Самі йдіть в зону. Але по ширині, Анатолій Васильович. Ще поширше. Добре. Метр від лінії, щоб ви були. І все. От тепер просто. Але подумайте, сюди, Анатолій Васильович. Сюди, ближче. Анатолій Васильович, вам сюди передачу. Миколаївич нижче, за лінію м'яча, ще нижче в центрі. Що не треба. Ігор Миколаївич сюди має виходити. Розміняйтеся місцями, щоб ще нападаючи 83. Васильович! Васильович! Я граю! Шамраєв зміна. На нашому.
тихо, спокойно, спокойно, Розумій. Винес м'яч. Давайте. Коментатор, щоб... Вова, є. Вова, віддайте сюди відразу. Вова, сюди віддайте. Дівчата. Шамраєв, зміна! Поширше, Анатолій Васильович, по ширині знов. Вперед, вище, до заднього захисника! О, здорово. До заднього захисника! Знову, сюди, Анатолій Васильович, не треба туди, туди ніхто не дасть. О, і тут вам дадуть, все. Спокійно, спокійно. І просить закусило. Закусило просить. Воротар! Давайте, давайте, не розслабляйтеся. По гравцях, по гравцях! 15-й номер сам! 13-й, 14-й! 14-й номер на 16-й стоїть! Атака! Это матч, все? Ні, так шталь. Задержали? А то на 5 минут було 13. Задержали?
Толя, Толя. Здорово. І атака! Тяни в центр. А ви наполовину, в середину трошки звідси. Дальше. Всі за лінію м'яча! Наполовину, в середину, не йдіть далі. Отак, все, наполовину просто. Можна боротися. Все спокійно. Ігор Миколаївич просить в середині. Можна самі. І самі можете набрати. По лінії, Олег просить. Здорово. Бать, за лінію м'яча! Вийшов м'яч. Спокійно. Андрюшик, на мяч подержи, просто не играй. В центре никого, чтобы убегать. Ну, хочешь паса, например, відкривай. Играй, Вова, играй. Дави! Подальше. Добре, молодці. Ай-яй-яй-яй. Коля, що ти робиш? Воротар! Молодці. Будете в серединку більше. Ні, там все добре буде, варіанти не буде. Боровик просить. Можна. Кріпний фол. Нічого, ззаді гравець! Анатолій Васильович справа. Все здорово, молодці, спокійно, не спішіть. Анатолій Васильович. І пауза. Ні, більше в середину не треба. Один не обіграє. Іди назад. Олег, просить. Олег просить. Олег, ходи! Анатолій Васильович! Швидше трошки, добре. Толик, грай, Толик. Все, катаем, Вова. Дальня! Здорово. Сам, спокійно, не спіши. Олег просить. О! Олег, ще, добре. Лише два, не встигай. Не встигай. Так що нема зіграності, все добре. І ваш м'яч, Олег. Забирайте м'яч, ваш м'яч. Здорово. Влево, Олег. Атакуем. Здорово. Дальше, атакуем. Ничего, играем. Давай сідаємо нижче. Поле ти який? Нічого, грай. Відразу розвертаємося. Можна? Давай, спокійно. Можна м'яч забрати. Потім важко вводити дав. Нічого, добре, все спокійно. Хаве, Олег, проси. Давай. Ігорю. Віддав. Можете одні. Миколаївич просить, Боровик! Рішайте. Нічого, підтискаємо трошки. Анатолій Васильович, середина! Лишіться нижче, банда! Нижче один!
Один! Ззаді гравець! Толік став! Наш м'яч! Просіть в центрі! Лиш 2 дотика і все! Коля є! Обробіть той м'яч краще! Не спішіть! Не спішіть! Зупиніть через зад! Анатолій Васильович, середину зводьте! Не треба туди йти по ширині! Руки! Коля! З Олегом! Голобуцький! Шамраєв! Васильович, по одному! Міняється, міняється! Закусило міняє! Закусило! Замість Андрушенко закусило! Швидше, швидше можна! Швидше лише! Все, не треба, відпочивайте, ось відпочивайте! Правильно стійте, відпочивайте! Вище! Міхньов, вище! Анатолій Васильович, підстраховка! Олег, Таня! Таня, тебе! Добре, добре, все спокійно! Не треба висунути! Підскажіть, говоріть! Підскажіть! Саша, довго! Оба, серый, серый, серый. Ну дай раньше, Саня, блядь. 5 касаний. Він просто два варіанти було не знав, кому так. Перестроїться туди. Наташка, підіть вище, а Миколаївич нижче. Все. Центр, де центр, хлоп! Олег! Спокійно. Поміняється. Міхньов, не хай напад піде, Шамраю стане нижче. Ззаді гравець. Ширина, Олег. Хтось один допоможіть. Ні, ось самі. Але підготуйте, підготуйте. І можна пробити навіть. Підходь, підходь. Ось тепер назад, назад. Можна пробивати. Васильович, Шамраєв. Швидше! Міхньов, напад, Міхньов! Підходьте, підходьте. Добре, добре. Молодці, молодці. Запустимо на другий план. Тепер сідайте, сідайте нижче. Молодці, все, корпус. Не треба, один. Здорово, молодці. Шамраю можна сміло дати на нашому. Хто виходить? Тихо будьте, спокійно, заспокойтеся. Зліва Миколаївич! Васильович, Шамраєв збучився. Блядь, возьми Вова в руки, дай Тихо, паузу. спокійно, заспокойтеся. Поконтролюйте трошки м'яч, не спішіть отак. Усі наїлися вже. Ігор Миколаївич вільну зону хоче піти. Міхньов у центрі. І швидше лиш просто. О, здорово, здорово.
Ігор Миколаївич. Здорово. І під нього. Є, Саш! Все, тепер назад відпрацьовуємо. Назад відпрацьовуємо. Молодці. Не будемо, здорово. Центр! І просіть Міхнюк. Одні. Спокойно! Швидше корпус занесіть. Добре, молодці, нічого. Забагато. Треба Голубоцького, Шамраєва в напад в середину. Когось одного з них двох. Міхньова. Миколаївич, право! Саша! Вперед, Саша, вперед! Миколаївич, набираємо. Давай! Федя! Васильович, закусили, готові помнятися. Давай! Пас! Право, Миколаїв! Саня, не пускай, Сань! Сам! Просим! Вова! Сань, Сань! Санечка! Виносьте, вау! Все, Вперед, та він не бачить нічого. Він не доходить. Просто бал! Краще вау треба йти. Так! Я так, а що Ну! так? Вийшли! Васильович! Вироняй! Швидше! Підказуйте! Спина! Дайте відчути м'яч. До мяча! Давайте трошки менше професури, бо верхом грати. Коля! Можна попробувати. Голубуцький просить, Боровик просить всередині.
Keeper. Естественно. 야야 건져가 간다. 건져가 천천히. 힘드니까 영훈아 받아. 강원 있다. 강원이 강원 들어가야 돼. Помагай. Та він не може. 문주! 형님 제가 할게요. Добре. Значить, Ромки! 성주 뛰어! 돌아요! 돌아! 성기야! 야야!
Саша, скоро.